Задивляються верби на свою зелену вроду, яку віддзеркалює чиста вода річки Кодима, що протікає через наше місто. А ось і герої дня – учні та вчителі навчального комплексу «Балтська загальноосвітня школа номер 3 колегіум», завдяки яким річка та її береги в районі автостанції звільнилися від сміття та всілякого непотребу. Кожного року традиційно школа проводить таку санітарну роботу, але, як бачимо, сміття не стає менше. Намагаємось привернути увагу всіх наших жителів, а також гостей нашого міста, для того, щоб вони не викидали сміття, цінили те, що в них є. А наша школа є учасником міжнародного проєкту Всесвітнього фонду з дикої природи. І цієї осені я, а також одна учениця з нашої школи, їздили до Австрії, де були проведені різного роду тренінги для того, щоб навчати дітей, а також всіх жителів міста цінувати свою природу, ну і захищати її від усякого шкідливого впливу. Коли, проїжджаючи країнами Євросоюзу, бачиш чисті вулиці, гарні узбіччя, людей, які працюють кожен біля свого подвір'я, то закрадається така думка, чому ми цього не можемо зробити. І навіть не чому не можемо, а всі ми повинні це робити. Тому що та ж сама вулиця – це є наш дім, рідний дім. І людина, яка не любить свого дому, мабуть, взагалі нічого любити не може. Так само і природа, річка є якби лицем не лише нашого міста, всього нашого району і сусідніх наших районів, і тому, мабуть, всі ми повинні любити берегти і зберегти її природний стан, а не те, що ми бачимо, гори сміття, і люди йдуть, навіть не задумуючись, викидають недопалки або пластикові скляночки, все кидають в річку. Третя школа вирішила зробити все ж таки, розповісти балтянам, що потрібно, необхідно проводити більше таких акцій, щоб в людей прокинулася якась совість, що потрібно захищати свою річку, не смітити тут. Адже ми всі люди і живемо в цьому місті, ми повинні його берегти. У нас така акція проводиться доволі-таки давно, у нас був конкурс стихотворень і рисунків нашої річки, тому от зараз якраз у нас і проводиться така акція. І дуже приємно бачити, коли у нас от наш директор і діти працюють спільно, очищає нашу річку, Кодим, нашу любиму річку. Да. Сьогодні людство вже починає замислюватися над проблемами нашої планети. І одною з найголовніших проблем – це є екологія нашого світу, країни та міста в цілому. Наша Балта взагалі – це дуже гарне місто, але, на жаль, засмічене сміттям. І коли ти проходиш по вулиці і бачиш, що сміття взагалі всюди, воно і діти, і дорослі сміттять на вулицях, тут стає дуже жаль, починає навіть серце боліти за своє рідне місто. Тому ми вирішили з нашим дирекцією школи все ж таки сьогодні зробити такий генеральний день прибирання. Коли ти сама брала участь у прибиранні, як ти почувала себе? Таке відчуття, настрій такий піднесений, почуття такого, можна сказати, гордості за те, що ти все ж таки робиш якийсь маленький вклад в своє місто. Хто ж несе відповідальність за екологію? В даному випадку – за екологію нашого міста. Чиїми руками створюється безлад навколо? Адже ми ходимо цими вулицями, дихаємо цим повітрям, втішаємося красою нашого міста і залишаємося цілком байдужими до бруду, що нас оточує. Я впевнена, що після того, як ми вже побирали цю річку, в людей прокинеться совість, і вони будуть думати, перш за все, кинути ту бумажку чи якесь інше сміття у воду. Ну, взагалі, хотіла б зазначити, що кожен з нас живе в нашому місті, і всі ми дихаємо цим брудом. Всім. Я б хотіла просто сказати, щоб ніхто не смітив, адже ми самі живемо в цьому місті, і якщо кожен буде смітити, то і буде навколо нас тільки сміття і більше нічого доброго та радісного. І від чого залежить чистота у нашому рідному місті?
Чистота, звичайно, залежить від жителів нашого міста, адже навкруги стільки багато місць, які просто жителі нашого міста занедбали. Навкруги нашого міста стільки багато різного сміття, і потрібно все ж таки сходитися, вбирати, проводити більш частіше такі акції, щоб жителі відгукувалися і також допомагали нам у реалізації цієї справи. Берегти свій дім, берегти місто, в якому ми живемо, відноситися до нього з розумінням, і тоді з розумінням природа почне відноситися до нас. Для того, щоб місто було чистим, на мою думку, кожен повинен задуматись над цим питанням, прокинутись ранком і подумати, що я можу зробити для того, щоб місто було чистим. Але адже всі знають приказку, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. І якщо люди смітять, то навіть якщо ми приложимо всі наші зусилля, то ми не зможемо зробити. Тому ми не тільки прибираємо, а й привертаємо увагу всіх людей для того, щоб кожен не прийшов байдужим, не подивився, ага, вони там прибирають, значить буде чисто, а й сам приклав якихось зусиль, щоб зробити її дійсно чисті. Ну, потрібно поставити везде урни. Кожен чоловік має йти, значно в урну викинути мусор і дивитися за другими, за поведінкою наших дітей, опять же, вчити їх, як потрібно правильно користуватися, як потрібно куди викидати мусор. Особливо возле банків, банкоматів, там, де знімають гроші, стоїть урна, а рядом куча квитанцій. І всі кидають, от, куди попало. Напевно, треба любити своє місто. Потрібно, звісно, любити місто. Навіть можна якісь заходи прийняти для тих людей, хто це так робить. Це потрібно самим. Почати з себе потрібно. Себе і з наших дітей, щоб було виховання дітей. І починає з себе не мусорити, убирати зі своїх домів, зі своїх підприємств, шкіл і так далі. А що ви особисто для цього робите? Особисто для цього ми не забруднюємо навколишнє середовище, проводимо роботу з населенням по мірі можливості. Якщо ми когось любимо, то оберігаємо його, намагаємося не завдати йому болю, прагнемо зробити для нього щось приємне. То чому ж не робимо цього по відношенню до свого міста? Адже ми його любимо. Наш город хочеться бути чистим, уютним. Я дуже люблю свій город, великий патріот свого города, тому... І видно, що з кожним днем, во-первых, воно дійсно становиться чище і акуратніше. Кожна людина, я впевнена, буде насолоджуватися, проходячи через місток і бачачи, що все ж таки учні нашого класу зробили щось все ж таки для свого рідного міста. Давайте будемо любити наше місто і робитимо його чистим, щоб нам було приємно жити в ньому. Сьогодні місто отримало подарунок від юних мешканців. Подяка їм за це і повага. А ми не будемо чекати чергової акції чи проекту, а почнемо кожного дня приділяти увагу чистоті вулиць та збереженню природного середовища. І замість того, щоб розкидати сміття, почнемо розбивати клумби, створювати парки, садити дерева.